Частинку української душі у знак подяки словакам за підтримку України у складні часи привезли у Словаччину. Просто небо у культурпарку міста Кошице лунали пісні двох дружніх народів у рамках фесту «Мамина весна». Одеса, Хмельницький, Львів, Вінниця та інші міста артисти з різних куточків України презентували творчі здобутки на сцені. Закарпатці достойно представили край. Заслужена артистка України Маріанна Сухолова та її талановита учениця Аліна Гирич виконали понад з десяток номерів. Сьогодні наша місія – це по можливості зібрати добровільні внески всіх мешканців, які сьогодні завітали на цей концерт, на «Мамину весну», для того, аби допомогти нашим військовослужбовцям, приїхали, для того, аби подякувати словацькому народу, словацькому керівництву за те, що вони були одні з першими, хто простягнув руку допомоги українським людям. Дуже щаслива бути присутня тут, на цьому заході в Словаччині, адже ми представляємо свою Україну, і в Україні зараз нелегко, і тому дуже необхідна підтримка з усіх куточків світу. Шануймо і пам'ятаймо матерів та вдів загиблих захисників. Під таким гаслом привезли організатори «Мамину весну» у Словаччину. Адже материнське серце кожної українки з 22 лютого зі страхом і біллю чекає воїнів з перемогою. І цей фест – шана і низький уклін їм. Нагадаємо, всеукраїнський фестиваль-конкурс естрадної пісні для захисників вітчизни та їхніх матерів проводиться в Україні з 2014 року, проте цьогоріч особливий. Відповідальний день. Вона приїхала разом з командою, які три напрямки тем сьогодні. Перше – шанобливе ставлення до матерів загиблих бійців нашої вітчизни вшанувати. Друге – як сусідам подякувати за прихисток, який вони надали на протязі, починаючи з 24 лютого 2022 і по цей час. І, звичайно, не згадати і той час, коли було важко святкувати 31-ту річницю Дня Незалежності України. З перших днів вторгнення Словаччина підклала Україні дружнє плече. Керівництво міста Кошице не забарилося у своїх рішучих діях і долучилося до допомоги країні-сусідці. Словаки – це ті люди, які радо допомагають українцям. Місто Кошице, зокрема, допомогло фінансово. 300 тисяч євро інвестували Україні, а також надали допомогу різного роду на понад 100 тисяч євро за час війни. Будемо і надалі виконувати таку місію. Це наш вклад у перемогу України. Ми щиро вдячні за такий подарунок. Це допоможе підтримати дух тих біженців, які знаходяться в місті Кошиці. Я думаю, що це буде всім дуже приємно. Аби висловити вдячність словакам за підтримку від українських артистів, концертна програма «У подарунок». От такий він – культурний фронт України, де закарпатці активні, як ніколи.